Вітання, шановні глядачі. Традиційно у четвер ви дивитеся програму «На варті» у прямому ефірі на телеканалах «Ексклюзив» та «ТІВ8+». Сьогодні у гості до нас у студію я запросила Вікторію Дзяну, голову благодійної організації «Хмельницький обласний благодійний фонд «Вікторія», Андрія Журбу, волонтера обласного фонду «Вікторія» та фронтмана гурту «Станза», та Дмитра Хоптинця, волонтера Хмельницького обласного фонду «Вікторія». Панове, я рада вас вітати в нас у студії. Добрий вечір. Добрий вечір. Ну і перше запитання, власне, чому люди починають займатися волонтерством, та, напевне, які якості повинна мати та людина, котра хоче допомагати, хоче та може допомагати іншим? Ну, мені поводка за якості, в принципі, ніяких не повинно бути по той причині, що тільки бажання повинно бути у чоловіка, тому що немає ніяких требувань к волонтерству. Тобто, ти хочеш допомагати, допомагає кожен по-разному. Один може допомагати фінансово, другий може картошку вирізати на огороді, передати людям, третій готує борщі, вареники ліпить. Тобто, це можливості у всіх є допомагати, по той причині, що всі вважають, допомагати, треба мати средства, щоб допомагати. Ні, я з цим не згодна, тільки бажання. А почему приходим к волонтерству? Ну, к сожалению, такая ситуация в стране у нас сложилась, о том, что необходимо было нам всем подняться на защиту Родины. Ну, во-первых, одни взяли в руки оружие, пошли нас защищать, ну а мы, соответственно, помогли им, чтобы они там могли достойно себя, насколько мы это смогли сделать, и себя ощущать. А от, власне, за якими основними напрямками працюєте у волонтерстві, працює вас благодійний? За всіма напрямками працюємо. Працюємо з дитячими будинками, працюємо з хворими. Працюємо, АТО, само собою, ми за то і починали, ми, в принципі, за то і зібралися. Можна навіть розказати, як ми, як взагалі, як фонд «Вікторія» народився сам по собі. Це колись Віка прийшла до нас на реп-базу, я не пам'ятаю, а хто привів. Ні, це хто ж привів. Я з бойцом прийшла в місті, з 8-го полка. Вони прийшли до нас на реп-базу і з пропозицією зробити благодійний концерт на підтримку і збор коштів для воїнів АТО. Це було в серпні 2014 року. Да. Ні, це було... В серпні вже був концерт. Да, в серпні вже був концерт, да. Це десь за місяць до того. І вже після того концерт, ну, дуже, ну, я вважаю, що дуже вдало пройшов концерт. Ми зібрали тоді чимало грошей, там, по-моєму, біля 60 тисяч тоді було зібрано. І після того вже було, да, була пропозиція, що от зробити фонд, потім думали, як його назвати. І так далі. А чому, власне, ви обрали назву «Вікторія»? Ну, угадайте. Саме цікаво, що все, тоді чи себе назвали «Вікторія» чи ні. В принципі, ми дуже довго спорили, я була проти цього названня, тому що, я говорю, така асоціація, да, чи себе. Победа. То есть это победа, потому что мы все-таки считаем, что мы своей частичкой, то, что мы делаем, мы несем тоже победу в нашу страну. Власне, допомагаєте не тільки бійцям на Сході, допомагаєте і діткам, дитячим будинкам, передаєте допомогу. У нас є сюжет. Власне, як ви скоординували школярів з Хмельницького, ну і школярів, дітей-вихованців Краматорського дитячого будинку, тому, власне, я прошу до перегляду. Другокласниці Яна та Даяна розглядають плакат, котрий волонтери привезли від вихованців дитячого будинку Краматорська. Раніше дівчатка разом із однокласниками намалювали подібний та відправили на Донбас. Діти добре знають, що сьогодні відбувається на сході країни, та хочуть підтримати малюків, котрі змушені жити на війні. Там дуже багато загиблих, там і воюють зараз, там дуже... Прикро, що вони помирають. Налагодити спілкування між школярами Хмельницького та Краматорська вдалося за допомогою волонтерів, котрі допомагають малечі, яка залишилася без батьківського піклування. Дехто з діток, які нині виховуються у дитячому будинку Краматорська, втратили батьків саме під час бойових дій на Донбасі. Потрібно все, абсолютно все. Від дому малютки, від памперсів, їжі елементарної, до речей теплих. Це діти, які не мають ні ласки, ні любові батьків, їм немає кому допомогти купити якусь необхідну річ, вже не кажучи про ту, яку дитина дійсно хоче.
Педагоги кажуть, що подібне спілкування добре впливає на школярів, адже дітки не залишаються байдужими до подій, які відбуваються на Донбасі. Дітки мого класу дуже теж це сприйняли дуже близько до серця. Вони хвилюються, і емоція в них така, що дуже жаль їм діток. Шестикласник Денис сподівається навідатися на Донеччину після війни. Хлопчик переймається через події, які нині відбуваються на Сході. Школяр мріє, аби дорослі і діти в Україні жили в мирі. Вони там під обстрілами бувають. Це дуже ужасно. І мені хочеться, щоб у них були батьки. Хочу, щоб вони, у них була любов якась, хочу, у них була добра освіта. Волонтери постійно передають допомогу для малечі. Кажуть, діти, які змушені жити там, де війна, повинні відчувати, що і на мирній території України про них не забувають. Спілкуючись з однолітками, дітки відчувають, що вони не самотні. Если мы этих детей будем воспитывать, они будут понимать о том, что Западная Украина, которая так все говорят, что мы враги, да, что мы тут людоеды, которые приезжают к ним и помогают, и они будут расти с нами вместе, и они будут за Украину. Благодійники закликають містян не залишатися осторонь допомоги дітям, які залишилися без батьківської опіки. Тож волонтери братимуть участь у різдвяному ярмарку, який проходитиме з 19 грудня по 5 січня. Реалізовуватимуть вироби ручної роботи, а на виручені кошти передадуть допомогу малечі з Краматорська. Організували допомогу дитячому будинку Краматорську. Теплі речі зібрали для діточок і сюди передали, вітання передали від наших дітей хмельницьких. У планах благодійників приїзд діток з Краматорська до Хмельницького. Міські чиновники вже пообіцяли посприяти цьому візиту. Тетяна Очеретнюк, Олександр Галянт, новини, телеканал «Ексклюзив». Власне, була інформація про те, що міські чиновники обіцяли посприяти візиту краматорських школярів до Хмельницького. Відбулося це чи ну, сподіваємося, обіцяли, що влітку, в принципі, відбудеться візит. Сподіваємося. Скажіть, будь ласка, власне, як часто сьогодні волонтери закривають ті прогалини, котрими мали би займатися чиновники? Тими самими дитячими будинками, опікою над неповносправними громадянами, опікою над воїнами, а то наскільки часто доводиться займатися цим саме волонтерам? Це 95%, мабуть, всієї нашої праці. Тому що те саме, що ми там дітям щось привозимо, це має бути від держави. Військовим ми закриваємо питання, це має бути від держави. Зрозуміло, що якщо ми на Пасху приїхали, пасочок, смаколики привезли, домашнього привезли, да, це приємно, це наша ініціатива. Але якщо ми людям передаємо воду питну, передаємо форму, передаємо якісь прибори і тому подібне, це не тільки ж ми, це всі волонтери, то я думаю, це мало бути забезпечувати держава, ці всі речі. Але, на жаль, так склалося, що на сьогоднішній день держава цього чи не може, чи не хоче забезпечити. Тут, мабуть, кожні питання треба розглядати окремо. Тому є такі люди, як ми, які частину себе трошки віддаємо на ці речі. І воно не то, що там, воно і нам приємно, це ці враження, коли людям допомагаєш, це не передати, це позитивні враження, перш за все, для себе. Це... А от ідуть на зустріч міські чиновники волонтерським організаціям Хмельницького, Хмельницького, Хмельницької області? Ні, ну вони мусять це робити. Ну, на жаль, не всі. І не завжди. Не, ну дело в том, что волонтерство это ж не то, что, то есть мы как бы привыкли уже к тому, что волонтерство сейчас, после революции, вот именно во время войны, пускай кто-то там называет АТО, кому как нравится, но я считаю, что это война идет, полноценная война, но волонтерство ж на Украине появилось не сейчас и не после революции, всегда были волонтеры, всегда люди... занимались и больными детьми, и помогали и те же бездомные животные, которые у нас сейчас проблема стоит. Кстати, это у нас просто, это тоже, да, в принципе, открытый, да, вопрос. У нас есть член нашей организации, Таня, это дружина Андрея, которая занимается животными. То есть... Фактически, да, 20 часов в сутки. Да, тоже, скажу, это надо отдать очень должное, подбирать этих собак, лечить их, выхаживать, это очень сложно.
И куча всего. То есть и экологией занимались всегда волонтеры. Просто сейчас мы уже сосредоточились, и уже никто не может закрыть глаза на то, что волонтерство в Украине это стало, ну, таким уже, можно сказать, мощнейшим движением, без которого сейчас, наверное, бы Украина как государство, ну, точно бы загнулось, и мы бы давно уже не сделали всего того, или, по крайней мере, бы не постарались сделать или какие-то вещи решить, которые, ну, которые государство просто не хочет решать. Просто не хочет, потому что оно давно уже повесило это на волонтеров. Ну, і, власне, так, напевно, чиновникам зручно, тому що знають, що, наприклад, ті самі берці більш якісніші на передову довезуть бійцям волонтери. Що там про бездомних тварин попіклуються також волонтери. То, ну, в принципі, за три роки нашої діяльності у нас були ситуації, коли чиновники дзвонили і говорили, треба допомогти такому-то бойцу, треба допомогти такому-то бойцу. Тобто не ми к ним обращались, помогите, а наоборот, вони к нам обращались. От відправляємо там тех, помогите тем-то, тех, отправляем, тем помогите. Зачем решать проблему, если проблему решают волонтеры? Да. Ну, если они уже решают, то легче на них уже перекидывать дальше проблему. Вот это, наверное, наши чиновники. И определенные моменты нам, в принципе, и помогают, да, потому что даже те самые концерты, которые мы организовываем благодейные, без помощи чиновников мы бы этого так бы не сделали масштабно. Что такое мы организовали тогда в первые дни, да, этого всего движения, такой мощный концерт. Это было и бесплатное помещение нам дали, нам, в принципе, помогли с билетами даже продавать. То есть я вообще не понимала, что это такое. Скажем так, я когда пришла, Андрей потом долго смеялся, да, что я все записывала, потому что даже эти названия, которые мне говорили, что необходимо для концерта, я этого не понимала. То есть, и Вика месте... просто пришла тогда с таким фанатичным рвением, надо вот сделать, и надо. Она у меня до сих пор в телефоне, вот я могу показать, не буду, вот там номер высветится. Да, там до сих пор она у меня записана, уже три года она у меня записана как Вика Патриот. Вот когда мы познакомились, она у меня записана Вика Патриот. Вот так она у меня и записана до сих пор. Ну, самое интересное, что члены организации все наши, мы до АТО, мы не были знакомы. А, тобто ви вже об'єдналися, коли почалися в процесі, так, ми, в принципі, всі знайомились, ми розуміли, що у нас спільні ідеї, і ми об'єднувалися. Як люди приходять до волонтерства? Власне, ви знаходили одне одного якось, координували телефоном? Як ви об'єдналися? Ну, от з Андрієм ми, виходить, познайомилися таким образом, що організували в місті концерт. Да? Потім, в принципі, визникла ідея у нас совместно задавати організацію. Діма, в принципі, к нам теж вже позже підійшов, ну, в октябрі. Ну, Діма і до цього займався. Діма займався до цього, він був одним із основателів Автомайдану в Хмельницькому, а потім ми почали займатися волонтерством, потім ми як-то від Автомайдану відійшли своєю компанією, почали самі по собі, просто там люди собрались, там друзья собрались, поехали. Ребята так и тоже до сих пор ездят, а как-то тоже вот так просто столкнулись, просто так, решили. Да, встретились вот вместе, и начали вместе дальше работать. Чтобы намеренно это все было, нет, такого не было. От як сьогодні люди сприймають волонтерів? Чи готові? Тому що вже майже три роки тягнеться війна, і от чи готові сьогодні українці продовжувати допомагати тим самим бійцям на сході, тим самим дитячим будинкам? Мабуть, зараз, ну, це, ну, не мабуть, а зараз набагато тяжкіше зібрати допомогу. Зараз є дуже багато недовіри від людей до волонтерів, тому що людина, яка там бачить нас перший раз, вона вже настільки не довіряє, вони вже щось розпитують, щось взнають, декого допомагають, декого не допомагають. Ну, та і правильно, що вони знають, тому що дуже багато організацій на сьогоднішній день. Це просто волонтерство, як таке, воно дійсно вже дуже набрало таких великих масштабів, що тепер от кожен думає, що кому допомогти, кому не допомогти, кого вибрати. Тобто хтось хоче на дитину допомогти, хтось на військових. Ну, так, хтось... люди завжди дзвонять і питають, що це дійсно ви, і це дійсно ваша, наприклад, об'ява розміщена. І це дійсно туди йдуть гроші, тобто вони перед тим, як кидати, вони обов'язково перезванюють чи списуються. І так само, наприклад, от я вже як від себе, от ми музиканти, і це не тільки наш гурт, а багато гуртів, хто активно от приймає участь в благодійних концертах, бо ми, ну, дуже, я так якось рахував, десь біля, за ці 2,5 роки, десь біля, навірно, 15 ми приймали участь в благодійних концертах. І ти не завжди погоджуєшся на всі пропозиції, тому що ти спочатку виясняєш, що це за люди, яка це організація, чим вони займаються, чи це дійсно ті кошти підуть туди, куди вони мають піти, на що це збирається. І не завжди ми приймаємо, наприклад, ці пропозиції благодійності.
Так що, да, довіри. Ну, люди допомагали, в принципі, як і раніше, зараз допомагають. Скажімо так, що ті, хто допомагав з перших днів, вони, як можуть, зараз допомагають. Найцікавіше, що допомагають в основному люди, які мають середній достаток і ніж середнього достатку. Люди, які мають багато грошей, зачастую вони навіть обвиняють нас в тому, що якби не ви волонтери, то государство це все б давно б зробило, і не треба було б вам нічого робити і кататися туди. Да? Тобто це ви лишньо робите роботу. Ну, опять, если бы они хотели делать государство, они бы делали, правильно? Мы бы не были помехой абсолютно. Если они не могут, и мы приезжаем. Ну, Тань, ты помнишь, мы приезжали с тобой вместе на передовую, и мы видели тех ребят, голые, босые, да, и смотришь на них, и сердце кровью обливается. Ты понимаешь, что они каждый день находятся под обстрелами. Каждый день, то есть там же стреляют каждый день. И они все в разной форме. Почему они в разной форме? Потому что их не обеспечивают, как положено. То есть форма порвалась, то, что смог, то я делал уже. Некоторые ходят в гражданке, то есть что недопустимо. Кто, да. Кто пуховики, кто... Разнобой, да. А кроссовки, помнишь, как 31 блокпосту зимой в кроссовках? Зимой приехали в декабре или в январе месяце, я не помню уже. Ну, зима, все, было, да. Такая зима сильная. И ребята стоят в кроссовках, в сетке, в летних. Вот это на 31-м, на самом-самом передке, на 31-м блокпосту. Такая была ситуация. А от чи багато сьогодні зникло волонтерських організацій, котрі виникли на початку війни, тому що був такий дуже потужний волонтерський рух, буквально там кожен другий взявся допомагати, там створювали якісь свої організації, а потім вони якось кудись зникали. Наскільки це відбилося, ну і власне на репутації самих волонтерів, котрі як допомагали, так і продовжують допомагати на військовим? Ну, напевно, що вони не зникли, тому що закрити якийсь благодійний фонд чи громадську організацію не так просто, але просто вони стали менш активні, просто воно на бумагах десь ще, ну, числиться, але вони не працюють з цим. Це однозначно, що набагато. Остаються, ну, напевно, самі такі відвертіші і завзяті такі от організації, які дійсно щось роблять, і це було не на папірцях і не на словах, а на діях. Ті самі і працюють, я впевнений в цьому. Ну, ще просто, ще буває таке, що об'єднується. Тобто, якась громадська організація прийшла в іншу громадську організацію, а та вже якби не діюча. Тобто, об'єднується для більших зусиль, для більших, да, для більшої допомоги. Тут, ну, скажімо так, такі самі сильні організації благодійні, які є в місті Хмельницькому, які були з самого початку, вони так і залишилися. Я не можу назвати, яка благодійна організація закрилася за цей час, яка дійсно потужна і сильна була, яка займалася дійсно. Чи є координація між волонтерами? Координація, взаємодопомога. Да, есть. В принципе, мы пытаемся все-таки, как бы там ни было, друг другу помогать. И мы едем в поездку, созваниваемся, спрашиваем, что может кому-то надо привезти. Нам тоже влезет. Мы можем дать вам, например, ту самую воду, да, те самые сетки у нас женщины плетут, мы берем. Едут наши волонтеры других организаций, тоже к нам звонят. Говорят, помните, на солярку денег нету, пытаемся помочь. Ну, кто чем может, тем помогает. То есть координация у нас есть. Пускай, конечно, не такая, как, в принципе, мы изначально в первые дни, когда все создавалось, у нас была такая идея, чтобы всех объединить вместе, да. Но эта идея, к сожалению, у нас не получилась. Сейчас говорят о том, что надо объединиться, наверное, тоже сложно будет, потому что у каждого есть направление, в котором они работают, да, те же самые подразделения, которыми ездят. И сейчас объединить всех вместе и сказать, что мы пойдем в это направление, так, наверное, уже не получится. А то, что мы, в принципе, друг друга поддержим, это присутствует. Какие планы у волонтеров благодійного фонда «Виктория» в майбутньому? Ну, плани у нас, в принципі, є грандіозні плани, бо ми вже півтора года винашуємо. Ми хочемо, ми, в принципі, розуміємо, що проблема у нас є як на Востокі, так, в принципі, в самому Хмельницькому. Ми хочемо створити центр допомоги. То есть в чем суть этого центра будет? У нас у каждого есть дома ненужные хорошие вещи, правильно, которые, возможно, там размер уже не подходит по какой-то причине, там, или мы не хотим их одевать. Есть посуда ненужная, которая, в принципе, можно кому-то отдать. Та же самая мебель. У нас есть в городе и пенсионеры, которые нуждаются. На сегодняшний день при минимальной пенсии прожить с нашими ценами очень сложно. Поэтому мы хотим создать такой пункт помощи, куда может прийти любой нуждающийся. Без корочек, без ничего. Надо тебе какая-то там вещь, приди, возьми, пожалуйста. Сначала приходит туда человек, который хочет что-то отдать,
И также, в принципе, да, все, кто желает принести, это принесли. Нашли мы помещение рядышком с вами, надеемся, что нам, в принципе, місцерада его даст. Люди допомагали, одні допомагали, приносили. Ми там якось будемо цей учет, ми це зараз виробляємо, якось цей облік вести, якось облік вести кому що віддалося. І люди, які дійсно щось їм потрібно, да, люди, яким щось потрібно, вони приходять і це безкоштовно абсолютно беруть. Тобто, і люба людина, яка... Ми дуже багато стикаємося зараз з людьми, от, коли ви їдете, да, а що туди потрібно? Все потрібно. От, дитячий будинок їдете, да, а що туди потрібно? Все потрібно. А іграшки беушні можна передати? Та, звісно, можна діткам. Да? А то я не знала, кому їх віддати. І ми дуже багато стикаємося з такими ситуаціями, що люди не знають, куди віддати ті чи інші речі. А іншим людям вони насправді потрібні. І ця ідея в нас така виношувалася. Добре, ми вже півтора року. Тобто, в принципі, ми готові до цього приступити, але проблема тільки в одному, у нас немає приміщення. Да, те ж саме і з переселенцями. Там вже скільки переселенців, і дуже багато, яким требуються і речі, і так далі. Звісно, люди уїхали, це в чому стояли. Ми дуже часто стикалися, я знаю. Шановні волонтери, я вам дуже дякую за те, що ви сьогодні завітали до нас у студії. Напевно, варто побажати те, що от коли спілкуюся з волонтерами, завжди зичу їм перш за все терпіння та натхнення. Тому, шановні глядачі, нагадую, сьогодні гостями студії програми «На варті» була Вікторія Дзяна, голова благодійної організації «Хмельницький обласний благодійний фонд Вікторія», Андрій Журба та Дмитро Хоптинець, волонтери «Хмельницького фонду Вікторія». На цьому все. Побачимося за тиждень. Бережіть себе. На все добре.